Подивіться на оце чудо. Обклалася іграшками і ганяє мене. І ця пищить. І ця пищить. Пищить. Господи. Отак, отак у нас вечір проходить. Да. Погуляли ми, попісяли, сходили, да? Але ж не набігались. От куси вже йому голову, хай він не пищить. Давай, гризи вже йому голову, хай вже не пищить. Бо в мене вже пищить в голові. Да, отак. Ой, такий смішний, як він, міньйон, пусіпака. Знаєте, міньйони на українській мові пусіпаки. Ага, отакий смачний, ой, отакий смачний. Ой, наїлися піци, провели Віку додому. І отак мене Кеті розважає. Хотіла щось включити. Чого ти тою башкою трясеш? Хотіла якийсь різдвяний фільм включити. Але ж у мене ось, бачите, яка розважаловка. Оце ушко ми чухаємо. Знаєте чого? Знаєте. Бо бачиш, що я її знімаю. Все, навіть не цікаво гратися. Так що все, друзі, пішла я бігати. Я рано раділа, дуже рано раділа, та сама стіна. Продовжується, все продовжується. Капець. Ні, вони таки розвалять мені стінку. Так-так, сьогодні вже субота. Мені не заважає, я вже звикла. Але скажіть, будь ласка, я сміюся. Я вже попрошуся до сусідів подивитися, що вони роблять з тією стінкою. Ну це просто цирк. Ну це другу неділю. Пиляють оцю стінку. Ну, добре. Кеті уходить і ховається. А в мене знову Віка. Знову налагоджується світло. Наче і знову в моєму костюмчику. Чого? Бо опять прийшла в чорному. І все хвилюється, що на неї шерстіночки приліпнуть. Я не хвилююся, я просто потім дуже важко їх з того костюмчику по одній треба, бо воно ж... Кеті, що вона хоче? Ти зовсім не линяєш. Так, де вона бере? Не линяєш, але отам все одно шерсть. Ну так, да, там, де воно було, трошки да. Може їсть. От так, цьомочки. Так, і вечеряти будемо, і розпаковувати щось будемо. Вона мені щось перенесла, але я ще не знаю, що. Отут. Сказала Кеті, тут для тебе нічого немає. Кеті одійшла в сторону, сіла. Отак. У мене теж глядачі чекають. Ну, показуй, що там в тебе. Це тобі Вікуся передала з Франції, не знаю. А, мені Вікуся да. Передала? Да. Кеті, ти поняла те, що це мені, а не тобі? Там написано Таня. Ага. Таня, ой. А, так, там, мабуть, щось. А там, мабуть, щось їдобне, да? Ага. Так, що давай. Так, зараз будемо розпаковувати. Кеті. Ти посмотри. Я буду розпаковувати сама, без тебе. Кеті вирішила. Вона вже розпаковує, дивись. Уже тут в мене йде розпаковка. Хто це тут розпаковує? Отак, помічниця, давай. Ага, все понятно. Так, да, як там далі? Отак. Угу. Так. Нормально, її можна на огляди брати. Так, да, на розпаковку. Да, ага, за вірьовочку краще, да? Краще за вірьовочку. Ні, так не вийшло. А що ж там таке? Ну там ж не ковбаса, я думаю. Ну.
Так, Каті, давай, мабуть, я... Ага. Так от. Може, таки я сама, Каті, чи ні, чи ти? Вона знає, що якщо щось отримали, принесли, значить там обов'язково щось є. Ну, давай вже розпаковуй. Давай, знімай, як я розпаковую. Кеті, назад. Так, сліз, нічого не видно. Так, ну це щось сідобне, ми це вже зрозуміли. Якісь цукерочки, щось таке, мені здається. Господи, та що ж таке? От тут, от, по-моєму. Ну, зараз Кеті допоможе. Воно... Так. О, ну, шоколад. Я так думаю. Ух ти. Ой. Да, ну, ти що? Кеті, іди сюди, стай. Що це воспитання? Ти ще по столу не біг. На, іди сюди, Кеті. Ну, що? Я сама їду. Ну, как начинаем. Да. Дякую, Гуся. Дякую. Дуже смачно. Олія. Так, олія гірчична. Це гірчична. Смажити. Оце ну, 200 гривень півлітра. Ну, я розумію, я ж уже в мене закінчилася. Воно я в рюмочку злила там. А цей? О, да. О, зараз ми на ній посмажимо. У мене там є що смажити. А там, в тому магазинчику, це у людей ми беремо, а угу. Там 260 гривень півлітра. Ну, коротше, набагато дешевше. Ну, і вони самі роблять. А це чорного кмину. А, ти взяла, я щоб взяла на двох? Більшу, да. Щоб на двох розлити? Ні, я собі теж взяла. А, то мені взяла. Да. Це, ага. Я взяла окремо. Ну, все одно ж ми його беремо. Ну, що да, я можу да, помінятися да. По 100 мл оце брати. Так, 250, я не знала, що в них є таке дозування. І воно зберігається дуже довго. Ну, типу, вона мені взагалі сказала, що його в холодильник не треба ставити. Так, да, холодильник можна не ставити. Ну, типу, вона сказала, якщо ви берете багато, то відлийте то, що будете пити, не ставте в холодильник, а те, що там пізніше будете, то поставте десь там, де овочі, типу, в цей. Ну, я не знаю, це, мабуть, небагато, що зачем. Ну, так. Да. От, так, далі. Це сиділа, розказувала. Мені дали такий листочок з описом, що з ним робити. Прям, ну так мені хвалили відвар з овса, що він прям і шкіра бархатна стає. Ой, та мені Сашка, подружка, вже рік назад казала, що купи, то як почала худнути, що для тіла воно там взагалі. Не для тіла, але воно, як виявилося, ще є, у кого є проблема, ну, у нас такого немає, ну, так, раптом хто дивиться, каміння в нирках, в жовчну, воно, ну, в жовчному, я так думаю, тут, воно дробить ці каміння і виводить. Коротше, що треба робити? Читаю. Підвищує імунітет і дітям теж. Очищує весь організм, кишківник, печінку, нирки, підшлункову, знімає всі запальні процеси в організмі, зміцнює нервову систему, виводить пісок, розріджує кров, чистить судини, профілактика від раку грудей і після хімії, відновлює імунітет і так далі. Якщо немає каменів, промити ОВС, мити в дуршлаку під краном і одну склянку залити водою 1 літр і кипятити на малому маленькому вогні 15 хвилин. Настояти настояти півгодини в закритому посуді, процедити і вживати протягом дня замість води 2-2,5 місяці, можна і більше. Пити відвар теплим. Вона мені сказала, заливайте в термос і ото п'єте потихеньку теплим. Ну, рекламувала, саме вона його, ну як рекламувала, рекомендувала, так, я сказала рекламувала, рекомендувала вона саме, коли захворіла людина, що дуже швидко можна виздоровити, без всяких оцих противовірусних і так далі. Воно дуже, ти починаєш пітніти, як починаєш пити цей відвар, ну і з потом все виводиться, ми це і так знаємо, що треба зробити, напитися гарячого чаю, щоб спотіти, так? Да?
От, а ця штука ще краще там. Ну і тут є рецепт від каменів 7 мм, 10 мм, по-різному там його треба вживати. Якщо комусь треба, напишіть в коментарях, мама вам прочитає. А ще оцей дядько, якого я купувала, він мені потім сказав, що той, той овес, який ви зварили для відвару, його не викидуємо, заливаємо 1-3 водою, тобто одна порція вівса, в 3 рази більше вже туди додаємо води, перемалуємо блендером, і виходить, коли стіжуєш вівсяне молоко. А вівсяне молоко – це теж дуже класна штука. Ну, по-перше, це рослинне молоко, те, що продається в магазинах за дуже дорого, тут тобі безкоштовно майже. От, а, ну і по-друге, ну, щоб не викидати, не цей, можна там ще й молочко з нього зробити, ну і теж вживати. Отак от, так що я купила і собі, і мамі, будемо. Пити вівсяний відвар, кажуть, корисно. Все. Все? Да. Ну і ладно. А, нет. А ну. Подожди, ну все, зараз десь. Ще купила мак. Тобі і собі пакетик. Сказали, такий солодкий, такий молочний, такий. Що ти з нього робиш? А коли там у нас кутя? Ну, то кутю хіба що. Ну, вони сказали, у нас є кутя готова, а є мак. Я так розумію, що кутя десь скоро, ось на Різдво це кутя буде. Ну, да, мабуть. Щось жирне, блін. Що воно, десь проливається мені? Тут тихенечко, да? Так, більше нічого нема, поки ти там будеш мить. Нема. Ну, все. Блін. Ой. Це жирне. Так, і одна баночка. Угу. Увіряли мене, що ні, не буде протікати. Ну, ладно. От зразу на маслі готуватиму. Я тут вже кинула, щоб трошки розмерзлося. Оті самі котлетки, які я вже вам показувала, але там багатенько. От, а ми більше, ніж по одній, не з'їдаємо. Ще не розмерзлася. Ну, нічого, розмерзнеться в сковородочці. Ось така у нас сьогодні вечеря. Так, це трошки імбірчику. Кеті, марш, нос оттуда. Так, котлетка з овочами. То масло мазати на хлібчик. От, і помидорчики. Але ж зараз ми будемо перевіряти оцю ікру. Так, казала подружка. Отак беремо ікри трошечки. Та ти багато береш. Економніше. Економніше трошечки. І отак воду гарячу. І розбовтати. Типу, якщо не натуральна, має розтворитися, да? Ні. Розчинитися. Ні, повинна. Да, не, мабуть, не натуральна. Каже, що повинна бути на ложці такий білий нальот. А, да. Да, білок, потому що вариться. Угу. Да. Ну, та хватить, Міша. Немає. Вже. Він вже має бути сразу, да. Немає білого нальоту. Може, я, звісно, багато води налила. Ні. Ну, да. Ну, і вона і на татару, я тобі і тоді ще казала, чому її не хотіли, да. Бо вона... Ну, да. Відчувається, що вона якась желейна. Не дуже натуральна. Але вона має тоді бути набагато дешевше, якщо вона желейна. Ну, мабуть. А її продають як настояще. Як настояще, так. Да. От так ми лягаємо спати. Подушечка під головою. Лапочки складені. Батарея тепленька. Всім добраніч. Доброго дня усім! Я стою, грію машинку. Сьогодні неділя. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні було б день народження мого чоловіка. Саші було б сьогодні 68 років. Але ж не дожив він до свого дня народження. От кажуть, не можна в день народження згадувати. Як можна не згадувати? Вчора подзвонив син Сашин Філіп,
Ми з ним довго балакали по телефону. Ну, знову ці ж теми, як, ой, що в кого на душі, ну, в общем, каже Таня, ну, от відчуваю, що треба його пом'янути саме завтра. Кажу, Філіп, якщо відчуваєш, то треба пом'янути. І то неважливо, який це день. День народження. Не можна в день народження ходити на кладовище. Я взагалі на кладовище ходити не треба. Туди треба ходити, щоб прибрати, щоб навести порядок. Є якісь дні, в які потрібно йти на кладовище. Але ж бігати туди постійно не треба. А тим паче там їсти на оцих могилах і все, це вообще, це кощунство. Я цього вообще не розумію. Тобто прийшли, повбирали, пом'янули, ну і пішли додому. І дома поминайте собі, їжте. Так, ладно, щось я углубилася в це все. Що ми домовилися з Філіпом, що він, у нас же ж він в Америці, в Нью-Йорку, і в нас 7 годин різниця в часі, то він каже, якщо я тобі зателефоную в 10 ранку, то в тебе буде 5 вечора. Кажу, ото якраз в мене буде обід. Ну, Філіп сказав, що якщо хтось прийде з друзів, я когось ще побачу, щоб згадати татка, я буду дуже радий. То я запросила Таню з Сашею, Сашиних друзів. От. Ну, Віка, звісно, прийде. Приготую піцу, щось іще. Зателефонує Філіп. Сядемо і будемо згадувати найкращі моменти нашого життя. Найкращі. Я не буду це знімати. Я знаю, що будемо згадувати найкращі моменти, а сльози будуть текти. Тому нехай це буде таким, знаєте, тихим сімейним обідом. Зараз я їду трохи по магазинам, потреба ще трошки м'яса докупити, щось там ще, ну, в общем, я там щось іще, а список написала. От, так що я, Віка прийде десь в 3 години. Допоможе мені щось приготувати. Прийдуть друзі, зателефонує Сашин син. І будемо згадувати Сашу. Ну а що? А я вам всім кажу пока. Тоді до понеділка. А може і ні, може і до вівторка. Бо сьогодні я точно нічого знімати не буду. Всім пока, гарного дня. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна.